Ми зібралися з тим, щоб порадитися і виробити спільні дії, аж поки нам згори нічого, ніяких вказівок немає, як ми маємо діяти в цій ситуації. Завтра в кінці дня буде план, і я впевнений, що будуть видані накази відповідні по охороні здоров'я і соціальний захист, з тим, щоб ми змогли не тільки орієнтуватись на тих, хто сам прийшов і зареєструвався, але навіть ті, хто приїхали сюди і ніде не реєструвалися, проживають, з тим, щоб нам охопити все населення, забезпечити всю територію від якихось непотрібних спалахів інфекцій. В першу чергу це, звичайно, туберкульоз.